по учасникам АТО. Це так само наше моральне зобов'язання. Реабілітація, працевлаштування, інтеграція їх у мирне життя і соціальна і фінансова допомога, як це передбачено законом. В тому числі медична допомога, протезування. Це, дорогі друзі, стосується так само кожного з вас. Коли наступали російські війська, вони взяли зброю в руки і пішли захищати країну. Коли вони повернулися з фронту, тепер ми зобов'язані їх захищати. Це священний обов'язок кожного громадянина країни поважати і допомагати своїм військам і своїм солдатам.